Сильна, вольова, зі сталевим духом. Вона не побоялася змінити своє життя, розвернути його на 180 градусів і стати ще більш ніжною та чуйною, і подарувати величезну сім'ю, сповнену любові тим, хто цього так потребував. Підполковник міліції. Жінка, котра працювала у органах внутрішніх справ. Тамара Лисенко. Сьогодні гість програми «Відверта розмова». Вітаю вас, пані Тамара. Доброго дня. Перше запитання. Як почався ваш ранок? Сьогоднішній? Так. Як зазвичай. Просто прокинулась. О котрій встаєте? Десь в 6.30, в 5. Так. Рано. Рано, може. Так. Рано прокидаюся, тому що треба приготувати дітям поїсти перед школою, зібрати всіх, розбудити, от, щоб прокинулися. Зазвичай вони йдуть на шкільний автобус, який у нас постійно підвозить їх до школи і забирає, бо 7 кілометрів від нашого будинку знаходиться школа. Ось, і так почався ранок, навіть без кави, не встигла. Не встигаєте. А взагалі час на себе знаходите? Бо от, здається, ніби стільки дітей, так? І як знаходити час на себе? Часу дуже багато, вільного багато часу. Єдине, що 3 роки, які я перебуваю на пенсії, просто трошки розлінувалася. Живемо ми в лісі, тому добратися до Рівного треба мати і час, і бажання, і, скажімо, ну, можливість таку, щоб щось там вирішити, якісь питання. Ну, зазвичай це буде, буває через день. На себе час знаходжу, напевно. У вас із чоловіком скільки дітей на двох? Всіх. Бо я називаю їх, це всі ваші діти. Так, ми теж рахуємо, що це всі наші діти, і навіть ті, хто вже вийшов з сім'ї. Тому, якщо порахувати, то це буде 18 дітей. Ну, і діти, які вийшли, це буде 21 дитина. І я знаю, що внучка є, так? Так. Скільки внучка вже є? Внучки було 20 жовтня, 2 роки. От звідки це, не знаю, енергія, сили, не знаю, це у вас чи ви черпаєте? Ну, бачите, я типовий тілець, по натурі ще максималіст. Тобто, якщо я щось беруся робити, то я його роблю максимально, ну, потужно. Якщо мені вдається, це ще більше мене підштовхує до більш результативної роботи. Тобто, ну, я стараюся удосконалити те, що починаю. Я, до речі, була здивована, я не знала того факту, що ви перша ваша освіта – технолог з приготування їжі. Так. Потім міліція. Зараз ви в зовсім іншому амплуа, так? Мама такої величезної сім'ї. Справа в тому, що кожна дитина мріє про якусь професію. У мене була мрія спочатку бути пілотом. Дивилася з дитинства в небо і дуже мріяла літати. Ну, вийшло так, що в результаті я обрала, ну, вибрала, скажімо, вуз стати вчителем. Вчителем мені не вдалося стати, так як я не вступила, провалила іспити, повернулась додому і з подругами вирішили вступати в торгівельний заклад Рівного. Я приїхала, вступила, ну так як ми весь час займалися художньою самодіяльністю, це навчання було, скажімо, на останньому плані, тому що весь час ми їздили по концертах, я виступала ведучою, декламувала вірші. До речі, в 86-му році я зайняла перше місце по області з декламування віршів. От. І пісні, хор, художня це самодіяльність. Актив, активна так. Діяльність. І потім, коли вже пішла за першою дитиною в декрет, я вступила вже в технікум, тоді ще радянської торгівлі, і здобула освіту заочно саме з цієї професії. Ну, друзі кажуть, і діти, що я смачно готую, не знаю. Я ще й типовий тілець, я люблю сама поїсти. Тому м'ясо для мене і традиційна українська кухня на першому місці. Чи колись думали, що доля зведе вас з міліції взагалі? От хоч якась найменша думка така була у вас? Взагалі не було ніколи, і навіть і в мріях, що це може бути. Так вийшло. Спочатку була
журналістика перед міліцією, тому що працювала на одному з телеканалів місцевих. От, була редактором програми «Місто». Ось, і так от друзі, журналісти, дуже відомі, запропонували, якраз створювався відділ спецміліції, піти в міліцію, попробувати свої сили. Ну і так почалося, скажімо. Я починала взагалі з молодшого лейтенанта, то зараз після академії приходять вже лейтенантами. Мені довелося з молодшого. Як взагалі було б змінити отаку сферу діяльності, так? Хоча журналістка все одно дотична, так? Ми спілкуємося і з внутрішніми органами, і, зокрема, і з прес-службами, але все одно вникнути зовсім в іншу цю сферу, так? Специфічну доволі, вона зовсім непроста. Коли потрапляє жінка в міліцію, відразу ставиться питання, що якщо ти одів форму, то ти маєш нести службу на рівні з усіма. Звісно, що є поблажки, скажімо так, від чоловіків-офіцерів справжніх, які, скажімо, і раніше додому відпустять, бо розуміють, що в тебе дитина, йдуть на якісь інші поступки. Але в основному це ставлення до роботи повинно бути на першому місці, тому що робота міліції починається з 20, а то й 21 години вечора. Тому саме коли кримінал просипається, кожен керівник хоче бачити прес-службу, прес-офіцера на місці події, щоб відразу повідомляти чи оперативно повідомляти, інформувати громадськість і ЗМІ у зв'язку з тою чи іншою подією. Якщо подія резонансна, то відповідно це, скажімо, ну, святе. Мої діти мене не бачили, тому я сьогодні отримую дійсно колосальну насолоду від того, що я можу помічати деякі речі в дітях, бачити ту щирість, ту доброту. Оте мам тисячу раз на хвилину, на секунду, мамочка, мамуся, мамуля. Я цього в своїх дітях не пам'ятаю. Все було пов'язано з роботою. Воно так вернулося, можливо, так мало повернутися от до вас, от через стільки років. Ну, напевно, хтось там наверху все-таки є. Я думаю, що це Бог. От ви кажете, власне, про роботу в органах. А насправді, крім того, що це важка робота, і фізично буває важко, морально і психологічно витримати. Чи з'являється оця броня, от така, знаєте, оця сталевість, коли ти емоції повинна виключати? За 20 років в міліції броня, безперечно, виробляється, якийсь імунітет до тих злочинів, категорії, які, ну, пов'язані, можливо, з недбальством людським, з жорстокістю, з тим криміналітетом, який є в суспільстві. Але ніколи, ні в кого з працівників міліції, а зараз поліції, не виробиться імунітет до злочинів стосовно дітей. Ми за, скажімо, років 17 співпраці з «Магнолією ТВ» розшукали не один десяток дітей. Коли зникає дитина з сім'ї, з родини – це трагедія. Це, ну, це не передати словами, яке це горе для всіх. І коли якийсь будь злочин, навіть найдрібніший стосовно дитини, це не можна пропустити. Ну, це пропускаєш через серце. Тобто воно тебе вражає, воно тебе чіпає. Я можу навести тисячі таких випадків, які просто розбивали серце, просто розбивали. Коли я казала, буде Тамара Лисенко героїня програми, яка вона? Не знаєте, напевно. Ні. Вони сказали, строга і кльова. Ну, напевно, стосовно що кльової, то це до відчуття мого особливого гумору. І іноді мої жарти в більшості випадків не розуміють, дуже довго звикають, але коли вже, ну, більше. Тобто чорний гумор – це ваше? Так, да, це моє. Це знову ж таки такий відбиток роботи дає, чи ні? Це відбиток роботи, звичайно, тому що якби не було гумору, взагалі, навіть чорного, так, в кавичках, то важко було б. Важко було б. От і навіть зараз в сім'ї, в такій великій, якщо ти не переведеш якісь моменти на жарт, то сприймається. Діти теж довго звикали до моїх жартів. Тепер вони кажуть, та це мама жартує. А спочатку як реагували? Ну, дуже так якось здивовано. Ну, хіба так може така солідна жінка так жартувати?
А от як вас приймали колеги? От з такими жартами, з цим всім? По-різному. Я думаю, що по-різному. У мене, скажімо, різні стосунки були з колегами. Скажімо, може, в мене мало і друзів серед колег. Ну, не знаю, це треба запитати у них. Зазвичай буває, коли сильна особистість, вона або до себе сильних притягує, або просто хто слабший, вони не можуть бути поряд. От у вашому житті такі бували ситуації? Просто, що не витримували люди тої внутрішньої сили, стержня якоїсь, можливо, певно. Ви знаєте, от мене завжди дивувала поведінка людей, не тільки на роботі, в колективі, а тих людей, які тебе взагалі не знають, але дещо чули. І дають тобі оцінку. Дають оцінку, переповідають щось неймовірно казкове. І тому складається враження, всі ж переповідають потім, і хочеться запитати. Ну, ти заглянув в душу людини, ти запитав, тому я стараюсь ніколи нікого не засуджувати, а тим більше поза очі. Якщо ти маєш щось сказати, то ти скажи просто людині в очі, це буде правильно, це буде, принаймні, по-чесному. Отак. Так я так розумію, і дітей так вчите цьому правилу, правда? Дітей, мене вчора запитали, а ти от з дітьми говориш? Це подруга запитала, ти з дітьми говориш? Ну, треба ж говорити з ними постійно. Я кажу, ми тільки те й робимо, що постійно говоримо. За сніданком, за обідом, вранці, ввечері, на вихідних, на річці, на озері. Ми тільки те, що говоримо. Тому що переповідаєш свою історію життя, наводиш приклади з інших, скажімо, життєвих ситуацій. Роз'яснюєш, що це погано, це добре, а так повинно бути, тому що... Але вислуховуєш і їх, тому що в них це діти непрості. І в них в кожного вони особистість, в них дуже складний характер. У нас звичайна сім'я. Ми можемо сваритися і з'ясовувати стосунки, і спорити, і навіть сердитись один на одного. У нас всякі випадки бувають. І тому, коли кажуть, от багато дивлюся інтерв'ю різних, і кажуть, у нас дружня, дуже сім'я. Ми такі мирні, я дуже рада за них, але в нас звичайна сім'я, ми завжди в пошуку істини. От як ви, не знаю, чи це слово доречне, наважилися отак розвернути своє життя? Що, можливо, сталося в житті? Ви дуже довго працювали із Магнолією ТВ, так, із дітками, із проблемними. Ви це все бачили, ви це все знали роками. Що спонукало от в той момент життя розвернути все? І отаке рішення прийняти вам з чоловіком? Ну, багато факторів. Багато. Перше, що мене завжди вражає, коли люди кажуть, я ніколи не погоджуся на цей такий крок відчайдушний. Я ніколи не візьму чужу дитину, чужу. Хоча ми дуже знаємо цю істину, вона істина, що чужих дітей не буває. Діти – це взагалі майбутнє будь-якої країни, будь-якої держави. І оце мене вражає. Я ніколи не візьму чужих дітей, я ніколи не усиновлю, я ніколи не буду виховувати чужу дитину. Ну, питання, чому вона чужа? От вони мені за 3 роки не чужі. Я вже не уявляю своє життя без них. Друге, я сама народилася і виховувалася в сім'ї, де було нас 6 дітей. Чимало. Ось. І до столу сідало десь 10 чоловік з батьками, ще й сусіди приходили. Ось. Третій фактор, я думаю, такий суттєвий – це робота. Угу. І я дуже багато бачила дітей, які дійсно потребували допомоги дорослих. Тому що коли дитина втікає з рідної сім'ї, від батьків, коли немає розуміння, коли її не чують, то вона прагне знайти собі тих, хто їй дійсно дасть своє тепло, свою душу, своє піклування. Ну, наступний фактор, я думаю, що це мої друзі. Люди, справжні друзі, які мають по 19, по 15, по 16 дітей. Наша дружба так плавно переросла в те, що ми почали розмову про усиновлення. Спочатку дівчинки, а виявилося, що 9 дітей залишилися. Ну, маму позбавили. Ну, хороші діти. Перший був такий. У мене був шок. Тому що я не очікувала, що вони всі такі харизматичні, що вони такі принципово підозрілі.
Ну, вони прийшли в сім'ю, в свою нову, до своїх батьків. Я не хочу казати слово «приємні», адже мені життя дуже часто нам показує, що батьками можуть бути не кревні, так, люди, а зовсім інші там тата і мама, але які десь Богом з'єднані, так, і духом. В один день у вас з чоловіком, у нього двоє дітей, так, у вас двоє. В один день у вас в будинку з'являється 9. Які от були тоді, ви пам'ятаєте той день, от такі відчуття, що вас переповняло? Діти прийшли. І от перше, зараз це смішно, а перше – нагодувати. Ага. Тобто нагодувати, і вони сидять за столом. Ви пам'ятаєте, що ви готували в той день? Ні. Я пам'ятаю, що я стояла спиною, вони заспівали пісню, і я розплакалась. Оце було. Оце день, 23 липня 2014 року, був якимось таким, знаєте, переродженням себе. Тобто я тоді відреклася, мабуть, сама від себе, тому що треба було покласти себе на вівтар служіння цим дітям, моїм вже дітям. Те, що залишається за кадром, дуже часто, не знаю, батьки, які взяли діток, вже своїх діток в сім'ю, бояться говорити, що є проблеми. Бояться говорити, що вони от не такі, як картинка, так, наприклад, на брошурці в соцслужбі. А от ви як чоловік? За лаштунками, скажімо, тої картинки лишається дуже багато. І дуже багато проблем. Проблеми, особливо, коли дитина досягає підліткового віку. Ти зупиняєшся і кажеш собі, а згадай себе, тому що вони між собою сваряться, вони між собою спорять. Ти їх розтягуєш, пояснюєш, що це неправильно, що так не можна, що це негарно, врешті-решт. А вони от максималізм цей юнацький, знаєте, от я кажу, згадай себе. Ви ще наважилися оцей крок? Що у вас всередині тоді було, що сподвигло на... Бачите, ми знаходимося на одній з території з реабілітаційним центром, з інтернатом, і діти між собою спілкуються і дружать, товаришують. Сказали, що є 6 дівчат, дуже хороших, гарно вчаться. Сама маленька в будинку малютки, їй тоді було 2,5 рочки, і в службі позвонили. Сказали, що є така сім'я, у вас ще є можливість виховати цих дівчаток. І так от вони прийшли, познайомилися, і ми наважилися ще взяти 6 дівчат. І знову ж, той день, коли воз'єдналася ця велика родина, як було? Як, я вже навіть не питаю, як ви реагували, як реагували діти? Почалися ревнощі. Тобто перша сім'я, вони... Відчували свою першість, так? Так, рахували, що вони перші, вони лідери, вони повинні бути... Ото почалася трошки така, знаєте, війна між кланами, якщо так починати. Але нічого, потім здружилися. Навіть зараз на дискотеки разом ходять. Як, до речі, відпускаєте їх? Як це тату і мамі, так? Доводиться, тому що, розумієте, вони живуть в соціумі, ходять в нормальну загальноосвітню школу, спілкуються з однолітками, і коли ти щось забороняєш, вони кажуть, а бачите, а от там, в тій сім'ї, рідні батьки, Машу, Дашу відпустили. Доводиться відпускати. Вони можуть з вас вити нитки з чоловіком? З мене так. Так? Да, з мене так, з чоловіка ні. То він строгий поліцейський в цьому, у сім'ї, от, до речі. В сім'ї так і повинно бути. Добрий поліцейський і строгий. Ага. Він в мене суворий такий. Він теж хороший дуже. Він прекрасний чоловік. Кажуть, за кожною сильною вольовою жінкою повинен бути такий самий чоловік. І насправді не зовсім вірним є твердження, якщо жінка сильна зі стержнем всередині, то чоловік обов'язково має бути там м'яким, так, чи як більшість там може собі дозволити говорити, підкаблучником. Має бути сила, і на неї ще одна сила. Це про вас з Олегом?
Мабуть, так. Я погоджуюся. Це про мене. Його дуже добре і правильно виховала мама. Тому що він такий, знаєте, порядний чоловік. Він ніколи не пліткує, він ніколи не образить жінку. Він, ну, навіть рідко може підвищити голос. Справжній чоловік. Це, ну, рідкість нині, я так вважаю. Для нього є цінності, які прибиті з дитинства. Тобто загальнолюдські цінності. Повага до жінки, в першу чергу. Допомога. Він не соромиться і не цурається допомогти. По дому, якісь питання вирішити. Він вміє це робити. Тобто він не впав десь з неба. Тобто все його навчило життя. Навчила життя мама. А ваші діти вже ким хочуть бути? Вже є такі, що теж хочуть в міліцію піти? Я хочу, щоб вони всі були поліцейськими. Всі, так. Без винятку. А чому? Не знаю, бо це хороша професія. Хоч і складна. Це для сильних, мужніх людей професія, і вони повинні такими ставати. Не всі підуть, скажімо, стежкою цією протореною мною. Але я думаю, що хтось з них однозначно буде, тому що діти добре вчаться. Оця довіра між дітьми і вами, з чоловіком, вона є? Ви її вчите на цьому рівні, от, знаходити такий ідеальний стан? Довіра, ну, з нашої сторони 100% є. І я думаю, що в них вона, скажімо, народжується. Тому що діти, кажу, кожна дитина своєю історією виживання. І їм доводилося, ну, можливо, і неправду говорити. І щось, скажімо, замовчувати. Тобто трагедія у кожного є всередині душі. Тому довіряти нам чи не довіряти, можливо, хтось із них ще до кінця не визначився, чи боїться. Але ми цього прагнемо. Момент теж не завжди, да, хочеться про нього говорити, але насправді суспільство, люди доволі жорстокі бувають. А що стосується теми усиновлення дітей, усиновлення людьми, ну, можна так сказати, не середньостатистичними, а люди, котрі на виду були, отак як ви, наприклад. Момент дорікання вам усиновленням дітей, як ви його пройшли, чи проходите? І взагалі от реакція ваша на от такі дуже жорстокі слова? Знаєте, колись мене по життю було, траплялися хороші вчителі. І в кавичках, і хороші по життю. І колись одна людина мені сказала: ти не переживай, що хтось про тебе говорить погано. Погана людина, якщо це говорить погана людина. Якщо це говорить хороша людина, от тоді ти переживай. То я думаю, ті, хто говорить погане, це не хороші люди. Тому що вони говорять, знову ж таки, поза очі. І поверхнево, навіть і не знаючи, і не будучи знайомими зі мною. Те, що ви говорили. Тобто можна говорити багато чого, давати багато оцінок, суджень, але я кажу завжди, спробуйте. Одну дитину, дві дитини. Просто варто знати, скільки тисяч дітей, скажімо, потребують батьківського піклування, десятки тисяч в державі. Я нікому нічого не збираюсь доводити. Це пуста, марна праця. Тобто комусь чогось. Я хочу просто довести своїм дітям, що є нормальні стосунки, є нормальне життя. Хоча я кажу, що там в житті складно. Там дуже багато перепон, там дуже багато несподіванок. Тому я тільки мрію про одне, щоб мої діти стали достойними. Щоб вони себе знайшли в цьому житті. Щоб вони отримували радість від кожного дня. Щоб вони були щасливими і здоровими. А все, що там хтось каже, це його особисті проблеми. Якби вам років 10 тому сказали, що у вас так зміниться доля, ви б повірили б взагалі? Ну, якби це було гадання, наприклад, у якоїсь ворожки, то я б посміялась би. А якби хтось сказав, я б сказала, що ви не сповна розуму. Ага. От. А може б, не знаю, може б якось по-філософськи віднеслась би.
ці малюнки, які ви принесли. Я навіть я не скажу, що це малюнки, це такі творіння. Я так розумію, це ну декілька днів, так? Це все да, декілька днів. Це подарунки, які найдорожче діамантів, тому що кожну хвилину вони: «Мамо, ми тобі подарунок, ми тобі подарунок». Насправді це ж найдорожчі подарунки. Так. Я от сама, як мама, скажу. Знаходиш сили. Іноді вони... От на ці, оці клаптики, оці розмальовані, це не знаю, це просто... Мало того, що це крила, це така енергія, ти розумієш, ну гори звернеш, гори. Щоб не трапилось за день, так, і що тебе не чекає. Оці мене дуже-дуже зупинили. Це ваші з чоловіком імена, і мама, тато, люблю сильно. Коли ви бачите ці малюнки, що у вас на душі? Я ж кажу, я в них знаходжу силу, силу життя. І тоді оці попередні, скажімо, запитання на рахунок того, що хтось засуджує, вони зникають. Ти живеш заради дітей, не чиїгось, чиїсь думки, чи чиїгось засудження, чиїгось там розмірковування про те, що щось не так. От яскравий приклад того, що ти комусь потрібен, і надзвичайно потрібен, бо вони знаходять, ти дійсно для них мама і тато. На завершення бліц-питання. Чи буває час, коли ви тільки наодинці з собою або з чоловіком? Так, буває. Багато. Що відчуваєте, коли дитячі руки обвиваються довкола шиї? Якесь неймовірне відчуття. Щастя. Абсолютне щастя – це? Це свобода. За що дякуєте Богу? За можливість мати дітей і жити в тій країні, яку любиш. Ви написали вже листа Миколаю з дітьми? Збираємось, але вже запрошення Миколая і те, що вони хочуть подарунки, перелік, вже отримала головний Миколайчик. Це я. Вони завжди кажуть: «Мама, ми бачимо, який Миколай приходить». Вони не сплять. «Мамо, ви заходили». Я кажу: «Це ж було в 5 ранку». Я кажу, він мене самого ранку. Так, він зустрів, вони ж чекають. Він зустрів, кажу, мене біля порогу і дав, щоб я рознесла, бо я знаю орієнтування по квартирі. Квартира величезна, 11 кімнат, і Миколай може заблукати, а я єдина людина, яка може з вас знайти. Самий кльовий Миколай. Найголовніше у сім'ї. Спокій, довіра, любов. Мій чоловік – це? Кохання. Дозволяєте собі бути неправою і слабкою? Дозволяю. Я взагалі дуже самокритична. Тамара Лисенко – щаслива жінка? Так. Я вам дуже вдячна за цю розмову, за цю емоційну розмову, таку жіночу по душам, я би так сказала. Спасибі. Мені було надзвичайно приємно з вами спілкуватися, і я, от, власне, питання, за що дякуєте Богу, от я дякую сьогодні Богу за те, що маю отакі гостей, від яких я можу щось навчитися, чого я вам бажаю, і бажаю миру, спокою і любові, як ви сказали, у сім'ї, і хай у вас все буде добре. Спасибі вам, що завітали до нас сьогодні. Дякую. Гостем програми «Відверта розмова» була Тамара Лисенко. Жінка, котра є і сильною, і слабкою водночас, в котрої є надійний тил дома. Це її багатство, це її чоловік, її сім'я, її діти, її вже онуки. Це була «Відверта розмова». Мене звати Олена Рибінська. Нас сьогодні приймав ресторан «Бармаки». На все добре.